Багато спілкуєтеся через СМС? Відправляйте 20 або 50 чи цілих 100 СМС. Або навіть 200 за неймовірно низькою ціною. Тепер СМС вистачить надовго. Надсилайте запит і отримуйте СМС-пакет з 20, 50, 100 або 200 повідомлень для відправлення абонентам всіх мобільних операторів України. СМС від 7 копійок тільки з послугою СМС-пакет від МТС.